Від ворожого обстрілу на сході України постраждав тракторист. Про це розповіли у прес-службі Об'єднаних сил. Як відомо, російські війська обстріляли мирне населення неподалік Кам'янки. Здійснивши кілька пострілів зі станку протитанкового гранатомета, окупанти знищили трактор марки «John Deere», що повертався з сільськогосподарських робіт. В результаті обстрілу один з трактористів отримав поранення. Наші бійці надали першу медичну допомогу і потім передали у руки лікарів. Чоловіка госпіталізували. Зараз він уже вдома. Медики кажуть, його стан стабільний. У штабі також пояснюють, трактор знаходився поза межами українських позицій. Тим часом через поранення окупантами мирного жителя українська делегація в тристоронній контактній групі звернулась до місії ОБСЄ. Уже направили письмову ноту.